Друзі, всім привіт! Коротше, встали сьогодні ми з вами до начала 8-го, поки туди, поки сюди. Час уже 8 часов ранку. Сьогодні у нас з вами в темі дня пошук криги. Бо що ви ж бачите, прийшло тепло, блін, а впереді там вообще весна і літо. Коротше, пошукаємо сьогодні кригу. Зараз заскочимо на каналчик, глянемо. Тут вчора таке собі щось було. Ну, зараз не знаю, вроді. Сьогодні ночі так було 0, мінус 1. Я думаю, кригу трішки підтягнуло. Тобто, пошукаємо, що хочеться ще подубасити з лідка, блін. Ну, що, блін, щось зима така собі. Не знаю, буде ще лід чи ні. Ну, блін, щось так. Так недовго музика грала. Так. Це як перший лід, блін. Хоч би вийти на лід. Коротше, пошукаємо, я ж кажу. Там подивимось, що воно нам покаже. Я думаю, щось, так сказати, з вами і придумаємо. Люди трішки є, вроді щось там є. Там десь сидять. Там вроді і лідок, так ви знаєте, підтягнуло. Ну коротше, друзі, вам як завжди гарного перегляду. Зараз щось будемо думати та погнали. Біля берега такий заходик. Щось я вам скажу, не дуже. Блін. Провірити це діло, щоб провалитися перед самим началом. А ні, нормально. Не хотілося б. Правильно? Друзі, фіга воно нам треба. Ой. Ой. Людей сьогодні, звісно, взагалі маловато. Бачу, до речі, нашого друга Серегу. Зараз до нього підійдемо. Так, ну поки щось. Доброго ранку. Щось так. Щось я бачу так, поки всі чупа-чупс. Сереж, доброго ранку. Ну щось розкажете, що у нас сьогодні? Зранку була риба чи ні? Да. Да? Вчора. Вчора? Блін, це як завжди, півало вчора і завтра. Ну, блін, будемо надіятися, що вже сьогодні щось. Окунь. Якщо клює, так добре. Блін, я бачу класно, що це. Сьогодні 0, мінус 1 ночі. Підтягнуло це діло. Тому що вчора. Подаруночок нам. Так, подаруночок. Тому що вчора взагалі печально було. Я думав, вже все. Ну хоча там водичка. Там. Ну коротше, а що я думаю, сьогодні до обіда точно можна досидіти? Я до часу. А, ви до часу? Ну до обіда, я ж кажу. 13-20. А, у вас там справи? 6 років. Ну да. Поруч. А ну. О, грань гляну, так? Да? Да, ці дві, конечно, залікові. Да. Ну нормально, в принципі, не з пустими руками. Уже? Уже, да. Да, ну зараз я тут десь рядом забурюсь. Сьогодні я так бачу, що всі до обіду, значить вся риба моя буде. Так. Отож, от на потеплішення. А на потеплішення, кстати, піде діло. Ось це щось я по лунку пробив. Маловато. Наверное, маловато, блин, пробив лунку. А ну, підрепетируємо це діло трішки. Вот так. О. Вона ж по голові зараз не дало. Так, єсть. Що у нас тут? Це є, взяв фонаря, вдруг заночуємо. Потім по темному половим, хай буде. Так, що тут наші мотиля? Ага. Нема нікого вдома. Це в мене тут ще порція є. Я вже думав, що буду рибачити по відкритій воді. А ви бачите, чікс. Можна сьогодні ще з льоду поганяти це діло. О,
Так, блин, пакета опять не взял, Сережа, ё-моё. Угу. Забув. Ну ничего, у меня есть вот такие спа-червей. Есть хороший что-то? А ну. Хорошо, кстати, да. А я уже зібрався, блин. Так, ну что, блин, друзья, я думаю, каток мормыхи. То есть там так газует. Каток мормыхи, начнем с этого дела. Правильно. А там будет видно. Я думаю, что они нас выручат сегодня. Фух, что-то уже жарко. Чувствуется, что теплее. Думаю, с великих кучечков не будем начинать. Начнем так, с маленьких. Десь 4 штучки. Уже того разу пучки что-то великое не дуже спрацювали. Попробуем не дуже багато ставить. Так. Я думаю, так піде. 4 штучки. Так, ну що. Як там кажуть, Боже, поможи. Так, сукс. Сукс. Ого, тут щось така ямка, блін. О, єсть. Єсть, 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 єсть. Так. Перша єсть. Зараз десь тут теж так провалим. Каточок завалим десь. Та будемо, друзі, чекати. Так, це у нас ще мормиха. Це наші каточки. 100 разів, блін, ніфіга не перебирав. З попередньої рибалки. Ого, все. Це, по-моєму, до 2 грам грузик. Оце, звісно, піде. А ну. О, бачу, да-да. Це щось цікаве, я вам скажу. Цікаве. Цікаве. Не спішіть потихеньку. Лучше не часті покльовки, ну. Запутала. Другу? Другу, да. А, ё-моё, лящ. Ні, це платва. Платва. Ніфіга собі. Ось такий батончик. Ого. Та тут, наверное, я не знаю, грам... Полкіло. Полкіло точно. Нормально, вітаю. Гарненько. Дякую. Конечно. Гарненько. Тихо, тихо, тихо. Тихо, перша клювака, друзі. Я думаю, що це карасішка. Карасішка. Ой, ой, ой. Блін, ти хоч леску не оберюй. Ух. Погнав. Блін, блін. Так, тихесенько, друже. Друже, друже, друже. Тихо. Тихо, тихо. Опача. Опача. О, і там щось клюяв на другу. Так, друзі, жаровий розмір. Наш з вами стандартчик. Жарові карасики. Чікс. Полетів. Так, що тут поправити треба? Не треба. Сьогодні великі пучечки не будемо ставити. Ну його нафіг. Будемо невеличкі ставити. Так. Це мені вже подобається. Уже щось я бігав туди-сюди. Так. Оп. Трішки настроїмо це діло. Щось я вам скажу, там покривало. А ну. Так, є. Так, ну що, перший жаровий карасик полетів. Ой, льод, звісно, вже не раз все. Наверное, труба льду. Короче, друзі, ой, розказую вам. Сидів я там, сім в місті. Зранку там довольно, в принципі, непогано прокинуло. Плотва така, так сказати, батоніста. Та й не тільки. Ну, потім щось, блін, чупа-чупс. Посидів, я не знаю, часа півтора десь, туди-сюди. Ну,
грустно. Думаю, пойду пошукаю. Короче, бачите, приторгти сюди і тільки з вами чік і жировий карасик. Так що отак ми з вами шукаємо. Це я вже поміняв. Це третій місячок. Так що зараз тут посидимо. Жарового карасика задубасили, що ще треба. Так що сидимо, подивимося, що нам тут покаже. Все. Друзі, ось і другий підлетів. Ще й нікого нема. О, тих. Головне, блін, не провалиться. Щоб поки льод був. О. Зразу і другий. Ні, ну, що так сказати? План Б, так сказати, працював. Тік. Давай. Туди. Туди, ну. Ходи, ну. Сюди. Ладно, щоб льоду хватило до вечора. Того не должно хватить. О, блін, вітер подув. Так. Єсть це діло. О. Так, давай до свого друга. Ну, бачите, двіжуха яка. Карасяча. Так. Що тут у нас? Блін, думаю, зараз отак хоп. Це ми для Дніпра було, тут грузик 6 грам. Сюди. Така мармиха є. Смішна, думаю, її поставити. Просто там гачичок, блін. Маловат. Нічого, попробуємо. Отака, гляньте. Чик. Думаю, поставлю, попробую на неї. Все давно я хотів на неї попробувати. Все ніяк. От якраз сьогодні і попробуємо. На карасях. І що вона нам покаже. Тут мармиха. А зверху відвідний. От така схема. Це труба, друзі. Я офігею, блін. Тільки що тут стояла пішня, не знаю, бачили ви чи ні. Думаю, переставлю її. Коротше, тільки так чук і попав не в льод, блін. Ну, в сенсі, не в твердий льод, а прямо в лунку. І тільки все. Нема пішні, блін. Пішня ушла. Офігеть. Все, блін. Хоча, в принципі, можна попитатися достати. Тройничком чи балансиром, блін, ну, то ж таке вже діло. Ну так буває. Тихо. Блін. Так, пішню втопили. Тянемо карасішку. Ух, йо-моё. Це стартують карасішки. Так стартують. О. Турук, турук, тук, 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 тук. Це курочки чи абатурочки, да? Мармишечка працює. А ну, ще піде, та піде. Мотильок наш. Значить, не сидіть на місці, бачите, побігали туди-сюди. І карасішка є. Хоча інколи і сидиш, приходить рибка. Ну, блін, щось мені там не дуже було сподобалось це діло. Блін, без пішні, я вам скажу, звісно, незручно. О. І тут щось я бачив. А, течія пішла, йо-моё. Потянуло все. Опана. Да, що я скажу. Без пішні якось сидиш. Дуже, я вам скажу, незручно. Блін, не знаєш, який лід. Хана, блін. Ну що, бур хоч єсть.
будем бурить, блин. Правда, сейчас бур не зовсім потрібен, блин. Сейчас бы пішня. Ех, ну таке. Ладно, друзья, ну что пробуешь? Нема пішні. Блин, поп'ємо чайку тоді. Що у нас тут сьогодні? Бринза трішечки є, лавашик. Бринза, гляньте, зеленушкою. Так, просто супер. Беремо отак. Це якийсь маленький шматочок. Це не піде. Отак, хоп. І полетіли. Я вам скажу, що це дуже смачно. Ладно, за перших карасів поїмо хоч бринзу. Так що, друзі, вдруг хто їсть, всім смачного. Я думаю, тут посидіть, туди-сюди, може на вечір туди до Сережі переїдемо. Попробуємо подубасити гарну платку. Може на вечір там зайде, а може тут останемось. Ну, коротше, подивимось. Вернувся в сім'ю. Що тут? Долбаті. Що я скажу? Аквариум долбаті для карасів. Так, да, є трішки, але мінус пішня. Втопив пішню та й прийшов. Долбаті. Так. Да. Все, труба. Це вже точка буде, так? Да? Ні, тут будемо до вечора, так. Да. Вчора, сьогодні пішня. Так. Да. Бачите тепер. Я до вас поближе, думаю, у вас пішня є. Будем и працювать. Пока есть. Ну да. Сейчас как раз по вашей схеме туда и запустим. Торжественное запускание. О, а где еще один, ё-моё. Так, вот так, еще один десь выпал. Вон, самый великий. Ёпты, блин, намаса мне там санки. Да? Да, ще ні, о. О. По Сережиной схемі робимо басейн. Правильно? Хай буде, так сказати, плаває, поки ми розставимо удочки. Сережа, і все, да. Це вона. Чик, поїхали. О, а така покльовочка, блін, я думав, там нікого. О, пішла до вас. Ой-ой-ой. Страшне. Страшне. Так, а що тут у нас? Каточок. Тихо-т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 ихо. Так, не обірви леску. Не обірви леску. Ну я там бачив, гарненько. Ой-ой-ой. Фух. Друзі, бачили? Тік. Не будемо, так сказати, ситуацію торопити. Тихо-тихо. Сережа, річкові батони. Бачили, які? Яка гарненька? Гляньте. Ой-ой-ой. Так, да, хорошо ви убрали, може її труба була. Блін. Так, так, так. Йо-моё. Блядь, така ще і одіре поводок. Здоровенно, гляньте. Друзі, чікс, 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 чік. Ха-ха-ха. Блін. Вона 800. Да. Та ні, ну не 800. Да, а 900. Так що не надо. Ні, ну гарненько. Блін, а заїла. Друзі, чікс? Чірікс. Да. От він і спрацював. До речі, Сережа побачив покльовочку. Значить, можна з вами, можете сфотографуватися з неї. Да-да. Блін, запутала. Так, тут справа. Мені ніколи фотографуватися. Пошло діло. Пішла вода в хату, да? Так, да. Все. Грузик підтягнулися. Огонь. Так. Зараз ми її сюди, до басейна.
Уп. О, нормально. Давайте, добавьте туда трешечки. Для сказать общей картинки. Ага, есть. Она не подсохла у вас? Трешки уже таранька, по-моему. Не, ну это, конечно, уже лещи. О, Сережа хапанул. Так надо больше, я роблю бассейн, Сереж. Проваленько. Не, пошире, я вам кажу. Не влазит рыба. Надо подрепетировать это дело. Давай, давай. О. Угу. Да, поцікавіше бачу. І в мене, кстати, сіль уже поклювочка була. Да. Ну тут така гарненька тарануха. Да. Тарануха, да, тарануха. Так, ну що ти, не захотіла, блін. Та фіг його, знаєте, я зараз щось підвикинула і все. Ну, о, да. Ой-ой-ой. О, оце вона теж. Серега, це мармиха. Да, а все же есть, он сирый. Ай, блин, зацепил свою удочку. Да, это труба. Сейчас все докупы. Ну ничего страшного. Ай-яй-яй, друзья. Батончик, батончик. Так, а ну покажись. О, пошла, пошла. Тихо, тихо. Так, Сережа, та, не надо нам багры, блин. Да ладно, какие багры? О, хорошая. Это хорошая. Блин, ну две удочки в кучу. Две в кучу. О, нарешті я их знайшу, друзья. О, Сережа, да це така, що на веса піде. Гляньте. Там кілограм, наверное. Бачив? Та їх не надо багрики. Йо-моё, друзі. Так. Гарненько. Сережа, поможете? Не-не-не, рыбу. Леска зацепилась. Вот, за что поможешь ты. Сейчас, вот тут. О, держите. Сюда? Сюда, правильно. Так, оп. Все, дякую. Друзья, блин. Не, ну это же не шутки. Сережа, это же не шутки уже. Это батончик. Ну, правда, в шахту. А у нас есть для этого дела вот такая штука. Тихо. Тихо, тихо. Сейчас мы попытаемся. Обережненько. Тики чикс. Чикс, чикс. А ну, оп. Есть. Ну-ка сразу иди на веса, друзья. Мармиха, да? Да, мармиха. Сережа, стики. Ну, пивкило точно есть. Не, я кажу, здесь точно есть. Видно, чи ні, 425. Ех, почти що, трішки не хватило. Ну, огонь. Це огонь. Да, це вже не шутки. Поки я там ходив, вже щось вальнули. Плотвина чи густерина? Плотвина. Гарненька. Бачите, вас всі вітають. Ні, піде, піде. Це з дальнього кордону клюнуло.
Обычно у вас тут було, а потом... Ні, ну сьогодні така, конечно, тарань залікова. Ну не така, да, ну, як у мене. Да, ну все ж, трішки єсть. Так, людей щось не дуже багато стало. Всі передвигаються, шукають. Ну, ми з вами поки що сидимо. Блін, лідок, звісно, такий собі, не знаю. У нас завтра буде лід чи ні. Ну, на сьогоднішній день, де ми сидимо, вроді так більш-менш поки місць. Ну, що сказати? Весна йде. Весна йде. Блін, хотілося, скажімо, щоб подольше було. Зима, лідок, ну, поки щось бачите впереді. Плюси. Причому такі добрячі. Ну, нічого, будемо дубасити. А що робити? По відкритій воді, так сказати. Відкривати сезон сідерів, та й не тільки. А там і літо підтягнеться, карапа, машки. Що, друзі, поки що сидимо, всі передвигаються, шукають. Ну, людей, бачите, вже не дуже багато залишилось. Половину вже чкурнули додому. Сережа накрив, щоб чайки не крали нашу рибу. Друзі, ну що, в принципі, блін, тарануху ми з вами сьогодні знайшли. Так, тут там, лещик, да, це Сережин. Оці два батончика. Це ми з вами лупанули. Я вже не пам'ятаю. Да, тільки дві таранухи такі. Ну тут, звісно, питань нема таких. І карасі у нас сьогодні. Да, і сьогодні карасі. А це Сережа навалив. І такого лящика вже і покраснів. Закуканив. Так що, в принципі, сьогодні ми з вами хотіли тарануху і піймали. Блін, ну, звісно, у людей тут бувало і побільше, звісно, я бачив. Така сьогодні зранку проклюнула просто. Настояща дніпрова тарань. Ще і карасі на піджарку з вами завалили. Так що, друзі, така от риболовля сьогодні з вами у нас вийшла. Зараз вже десь начало 5-го, плюс-мінус, ще малесенький дощик пішов. Будемо, так сказати, потихеньку крутити педалі додому, тому що сьогодні набігались, нарибачились, що сказати, на лідок вийшли, слава Богу. Впереді йде тепло, напевно, льоду вже все. Ну, блін, так, темніше, звісно, на глазах. Ну, подивимось. Так що, друзі, така установка. Дякую за перегляд, я погнав. Всім пока.